вітаю з вами з запитання депутату. Традиційно в нашій програмі ми з народними обранцями обговорюємо лише цікаві та важливі для Запоріжжя теми. Про впровадження електронного білета в транспорті сьогодні продовжимо говорити з автором цього проєкту рішення Олегом Германюком. Вітаю вас, Олеже Борисовичу, у нашій програмі. І давайте перейдемо зараз до вашого проєкту рішення, який ви, я так розумію, готуєте вже на березневу сесію міської ради, на розгляд подаєте. Взагалі, як виникла ідея? Там у вас, ви зараз будете прописувати умови для пошуку інвестора, щоб запровадити електронний білет? У мене є водійське посвідчення, але я не люблю водити автомобіль. І виключно їжджу по місту Запоріжжя громадським транспортом. Я точно такий, як і більшість людей в Запоріжжі, бачив цей безлад, ці незручності, цей дискомфорт в транспорті. І знаєте, я хочу його зробити для себе, щоб мені було зручно. А значить, я для себе не можу сам зробити, це навіть зробити для всіх містян. Ну, це може головна така мета, чого я пішов. І я вже казав на різних передачах, я вивчав 28 міст Європи, як там організація пройшла міського транспорту, і 4-3, вибачаюсь, країни, ну це в містах, правильно казати, азіатських країн, кажуть. Є різниці і тут зауважую. Тобто в Україні слід рівнятися саме? Рівнятися, і я буду повторюватися. Міста. В країні кожне місто має свою таку, як кажуть, резинку. Особливість. Так, є особливості. На мій погляд, найкраще сформоване обслуговування транспорту пасажирського – це в місті Будапешт. Я вже казав це на протязі 8-9 років, вже розповідаю. І я знову тільки приїхав звідти і бачу ще одна сходинка до вищого. Я не знаю, вже придумати нема що, але вони відшліфовують. Ну, наприклад, то, що я бачив останнє, як був. Зупиняється метро, ну щось сталося. Підходять працівники метро і кажуть, на вихід, будь ласка. Ми виходимо з станції, і тут одразу на цій зупинці, де метро, вже під'їжджає автобус великої міськості. З цифрою у них є 4 лінії М1, М2, М3, М4. І написано М1. І ви з цим квитком, який ви не доїхали, де хотіли, ви заходите в цей автобус, і він їде виключно по цим зупинкам і розвозить громадян. Що можна сказати? Не треба на себе рівнятись? Там... Треба, а? Звичайно, треба. Я ж не буду вам нічого казати про це. Але ж там, напевно, все в комплексі. І система GPS, навігація, так? Правильно. Так от якраз оці інвестори, такі інвестори були, це по подобі Будапешта зроблені конкурси. Міськрада виклала умови і сказала, от такі у нас умови. І знайшли інвестори. Це не повністю виключно робилося за гроші бюджету. І тут ще якась цікава річ. Поки ми витягуємо це питання, будемо витягувати, не будемо, подивимось, як буде відношення до депутатів, ми величезну суму в мільйонах, і навіть, як кажуть, не в наших грошах, це дуже дорога програма, є зацікавлений інвестор входити взагалі в Україну. У них є практики в Чехії, ну, в містах, вона є по містах, а не по країнах. Чому? Ми звільняємо бюджетні кошти, які самотужки, не маючи ні програми, і коштів, бюджет витрачати отакими шматками. Спершу GPS півтора роки будемо робити, потім, ну, вибачаюсь, може скорше. Потім валідатори будемо ставити, спершу на комунальний транспорт 3 роки, потім на маршрутки 5 років. Ну і життя пройде, а програма не буде працювати. Інвестор заходить, він розраховує. Не треба боятись приватників, бо якщо держава або місто хоче врегулювати якісь відносини комерційні, цей бізнес або взагалі пропадає в містах, або він стає якийсь кримінальний. Це, ну, показують навіть і ремонти, які проходили по ДЖКХ. От це в Олександровському районі, зараз забув вулицю, 4-й будинок, зробили, були фотографії. Було як, стало так страшно, але пофарбовано. А якщо б були приватні компанії, більш скоріше робили ці процедури, є з кого спитати. Це буде так, ви працювати. Ж тоді своїм проєктом рішення, якщо так розібратися, ну, можна так сказати, заперечуєте проєкти, які вже прийняли, ще, здається, у січні, саме диспетчеризація. Прийняли диспетчеризацію.
Поки вони пам'ятаєте, я голосував проти так. цього рішення. І коли, не пам'ятаю, восьмим пунктом здається, що ми приймаємо, робимо комунальне підприємство, заплатня, штатний розклад, це все і майже в самому кінці. І тепер це комунальне підприємство має розробити програму, чим вона буде займатися. Коли казав, спершу має бути, чим вони будуть займатися, а потім робиться комунальна установа або підприємство. Зробили все отак. Поки я не чув, місяць до місяця пройшло, які там роботи, що ну, депутати не чули. От, ну, приміщення, меблі купують, заплатня йде. Який вже є з того сенс? Я але ж бачу. Тим не менш, якщо запроваджувати електронний білет, тоді це має бути на всьому транспорті, на всьому. Не лише на муніципальному. На всьому. Можна розбити на періоди, наприклад, перший рік повністю комунальний, другий рік найбільш. Повністю той, що є ще приватні компанії обслуговують. Але обов'язково ставить. І приватники розуміють, що вони не витрачають на це гроші, але вони тепер не отримують готівку. Це йде в одну базу, це є прозоро. І якщо ми приймаємо цей проєкт, то у інвестора є програми, вже цікавилися. Різні. Можна і працювати з льготниками, з пільговиками, без пільговиків, з студентами, ті 50%, навіть повертання грошей, якщо транспорт зупинився і ви не доїхали, а заплатили в електронному вигляді, вам ці гроші повертаються. Це вже в Україні є. Але чомусь не дуже гальмується. І не в нас. Це є в Харкові, є у Львові. Треба ще там доробляти, бо там більше спрацювала банківська система. Проти чого? Ну, там більше як карта громадянина. Банку, наприклад, так. І картка громадянина. Тут мене є в запереченні, зараз зачитаю, від управління транспорту. Звертаю увагу, зазначений конкурс можливо проводити виключно після, дуже цікава фраза, визначення правил користування міським пасажирським транспортом. А до цього у нас не було правил користування міським пасажирським транспортом. Це фраза, яка хоче якби загальмувати цей процес. І дуже цікава кінцівка. Та паралельно із впровадженням картки Запоріжжя. Я розумію, що той, хто готував документ, не повністю розуміє, що таке картка Запоріжжя. Це не тільки оплата в комунальному транспорті. І система автоматизована, вона бере спокійно цю карту в обіход. Ви розплачуєтеся цією картою, ну там вже буде і субсидії, все, що зможемо. Вона багато функціональна, так, ця картка. Так. І якщо ви цією карткою є у вас кошти на цій картці, ви точно так в загальну базу кошти йдуть. Вона ніяк не заперечить. Це як, наприклад, ви в банкоматі Ощадбанку берете кошти, а у вас Приватбанк і нема банкомату. Ну, буває навпаки, звісно. І ви вставляєте картку Приватбанку і отримуєте ті самі кошти з якимось відсотком. Воно працює і це, вбачають, вже 21 століття і не перший рік 21 століття. Тому ця програма дасть, перших, бачити ну, майже максимальний контроль обігу коштів, пільговиків, зручності. І насамперед тут є економічна цікава річ. Гроші йдуть в транспортне підприємство комунальне наперед. Наприклад, я беру цю картку пластику або можна одноразовий квиток, можна проїзний, це все є в програмах, я вже цікавився, є. Я купую, наприклад, на місяць, я заплатив сьогодні якісь там кошти за місяць, і підприємство отримало ці кошти за 8 годин. Я ще не поїхав, але кошти є вже і на паливо, і на резину, як кажуть, і на заплатню, і на все. Вони є обігові і так само амортизаційні, і вже можна тоді не так забрати з бюджету, а купувати за обігові кошти новий транспорт. Ми стаємо, інвестор нам дає можливість ще нашим мешканцям стати інвесторами свого ж транспорту для міста Запоріжжя. Тут йде як ціпна реакція, кажуть. Я дякую вам за цю розмову. А нагадаю, що ми спілкувалися з депутатом міської ради від фракції «Самопоміч» Олегом Гарманюком. Залишайтесь з нами на телеканалі Z. До нових та цікавих зустрічей.